В Одесі завідувачка дитсадка торгувала місцями. Матері трьох дітей вона назвала таксу $500 за двох близнюків. Третього малюка обіцяла влаштувати в садочок пізніше, проте вже за окрему плату. Одеситку ця пропозиція обурила, і вона звернулася у міліцію. Там провели спецоперацію, затримали хабарницю на гарячому у власному кабінеті. Тепер на підприємливу завідувачку чекає або штраф, або 4 роки за ґратами. Наразі вона під домашнім арештом.